Свою непокору владі буду висловлювати лише за допомогою мирних акцій, каже учасник віче Олександр Гаврилюк. У мене зараз, розумієте, таке відчуття, що ми можемо втратити Україну. Дії подалі – це мітинги, збирати людей, розумієте, мирні, звичайно, розумієте, щоб кров не пролилася. Наші подальші дії залежать від того, якою буде реакція влади на наші вимоги, каже учасниця віче Тетяна Юзупчук. Вимоги є чіткі, це недопущення формули Штайнмайєра і недопущення того, що в ній анонсується, звичайно, ніякого особового статусу Донбасу, ніяких виборів на окупованій території, допоки наші війська не будуть контролювати кордон України і, звичайно, що ніякої народної міліції і всього того, що там описується. Всі люди, які тут зібралися, це є волонтери своєї душі, які розуміють, наскільки критична ситуація в нашій країні. І вони не будуть мовчати, вони вийшли сказати своє чітке «ні» капітуляції. У мене вимога людей до дій. Просто не до мовчанки, щоб люди не мовчали, люди, щоб вийшли і висловили свою думку. За словами Олександра Гереша, їхня громадська організація і надалі закликатиме людей до віче, аж поки влада їх не почує. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.